Подарунок до Великодня. 1 травня Київ виходить з локдауну. Заклади культури відкриються для відвідувачів, ресторани працюватимуть не лише на винос, а магазини вже готують нові колекції одягу. Від 5 травня запрацюють і навчальні заклади. Школярі підуть на уроки, а вищі здебільшого працюватимуть за змішаною формою навчання. Як готується місто до послаблення карантинних обмежень, дізнавалася Маргарита Вородовська. Мені треба купити нові ковзани, але все закрите, закрита ковзанка. Майя – спортсменка. У локдаун, аби не втрачати форму, мусить займатися на вулиці. Замість ковзанів тренується на роликах. Каже, виходу з локдауну рада, але от до школи повертатися зовсім не хоче. З наступного року я йду на домашнє навчання. Я не дуже вже сумую, бо до цього часу був довгий карантин. Зараз ми по карантинам сидимо. Якщо я захочу зустрітися з однокласниками, я можу піти з ними погуляти так. А от маленький Тимофій вважає, вдома добре, а в школі краще. Там зразу все пояснюють, а вдома так. До транспорту за перепустками кияни пристосувалися. Хтось на самокаті, хтось на велосипеді, а хтось просто більше ходить пішки. Я для себе відкрив велосипед і зрозумів, що це прикольна штука. Більше пішки ходжу. Як далеко їхати, так їду. А от водії громадського транспорту втомилися від постійних перевірок. І локдаун этот, і надоело вже. Міліція стоїть і перевіряють пропуска. Локдаун у столиці триває вже близько місяця. І від суботи нарешті у Києві послаблять карантинні обмеження. У звичному режимі запрацюють транспорт, школи, торговельні центри та заклади харчування. Ресторани і кафе готуються приймати гостей. Роблять генеральне прибирання і облаштовують літні тераси. Всі хочуть вже нарешті побачити людей. І так, роботи насправді багато. Так, як це ще великодні будуть вихідні, якраз вихід із карантину потрапляє на ці вихідні, ми очікуємо ажіотаж. Цей бар навіть розсилає персональні запрошення своїм клієнтам. Просто хочеться вже общення, коли вони можуть лично сісти з чоловіком рядом за барною стойкою, пообщатися з барменом. Ну і отримати вкусний коктейль і хороше настроєння. Готуються приймати глядачів заклади культури. У театрі «Колесо» навіть роблять ремонт. Вже 6 травня театр запрошує глядачів на довгоочікувані прем'єри. Під час локдауну постійно репетирували і готували декорації. Ми вже один локдаун переносили, ми вже були готові до цього. Трохи працювали. У нас не було такого, щоб нікого не було в театрі, щоб хтось прийшов, можна було не дзвонитися. Завжди якісь репетиції були, завжди якісь були у них, записували казки, працювали в інтернеті. Готуються до відкриття і магазини одягу, розвішують колекції і готуються відчинити двері для покупців. Ми дуже сумували за примірками, за дівчатами. Наші клієнти також постійно нам писали, коли ви вже відкриєтесь. Підготували нову колекцію, підготували взуття і дуже чекаємо на цей день. Відновлюють роботу у столиці також спортивні зали та фітнес-центри, ярмарки та центри надання адміністративних послуг. Маргарита Вородовська та Олександр Степанов. 5 канал.